Преосвященніший владико Венедикт, всечесні отці, монахині, дорогі в Христі, брати і сестри. Напевне, що цей день буде самий яскравіший в моєму житті, оцей святковий недільний день. Я його ніколи не забуду. Адже сьогодні я сміливо ступив у цей перший свій крок у Христовий виноградник для праці над людьми. Один Господь Бог знає, який мій був шлях, він був довгий. Я довго йшов до цього, але на кінець я прийшов і стою перед вами уже священником. Коли владика Венедикт перший раз сказав мені, що тебе Господь кличе, давай, час прийшов, я трошки налякався, я боявся, я не знав, чи я гідний цього сану. Якось замислився, і довший час я роздумував над цим всім. Коли почав аналізувати я своє життя, я собі подумав, а хто ми є в очах Божих? Навіщо ми взагалі живемо на цій землі? Яка наша ціль, яке наше призначення? І дійшов до висновку, що ми є як інструмент у руках Божих. Інструмент для того, щоб навертати багато людей до Бога, до Його царства. І я подумав собі так, я готовий. Коли ми ставимо на перше місце Бога, тоді якось все автоматично стає на свої місця. Пропав у мене страх. Я зрозумів, що я можу і гідний, і достойний бути Господнім священником. Я знаю, що ця дорога є нелегка, я знаю, що вона є важка, терниста, я знаю, що буде багато перешкод попереду, буде багато спокус, буде багато проблем, але я вірю в це, що хто вірить в Бога, хто надіється на Нього, то всі перешкоди будуть позаду. Я хочу служити для кожного з вас. Я хочу разом з вами заносити молитву до Господа Бога. Разом з вами прославляти Господа Бога, помагати вам, лікувати ваші душі. Я хочу стати тим інструментом у Господніх руках, за допомогою якого Він би навертав душі до нашого правдивого призначення, до того місця, яке Він приготував для кожного з нас, до раю. Господи, дякую Тобі за цей дар, який Ти сьогодні надав мені, дар священства. Дякую Тобі за довіру, дякую Тобі за ту честь, яку я маю пронести до кінця свого життя. Честь бути священником. Преосвященніший Владико, без вас, без вашого рукоположення сьогодні би ця свята тайна не здійснилася. Я вам дуже дякую за те, що ви мені її уділили. Дякую так само вам за наші розмови, ваші поради, ваші дописи, ваші книги, які мені дуже багато помогли. Дякую, що ви достукались, мабуть, до мого серця і дали мені зрозуміти, хто я є і що від мене в цей час Господь хоче. Я вас почув. Глибокий поклін вам. Я так само не можу не згадати мою альма-матір, семінарію, де я вчився, де я здобував освіту. Владика митрополит Василій Семенюк, який мене навчав, який мене формував, так само великий поклін йому і подяка. Ректору семінарії, отцю Івану Римару, який доклався до мого формування, до здобуття моєї освіти, так що я зараз маю можливість бути священником. Він і далі трудиться над формуванням нових священників. Дякую моїй семінарії. Пам'ятаю цей день, коли 25 вересня 16-го року, коли з рук владики Богдана Данила я отримав
деяконське свячення в цьому храмі. Владика Богдан Данило як би мене ввів у цей утаємничений духовний світ, де я мав можливість багато років з вами разом молитися, брати участь в святих літургіях, бути свідком переміни хліба і вина у тіло і кров Ісуса. Дякую вам, Владико Богдане. Всечесніші отці, я за багато років проїздив дуже багато парафій, кожного відвідував. І знаєте, від кожного я щось брав. Ну, не крав, а брав. Декого, як правильно літургію служити, декого, як правильно з людьми розмовляти, як проповідь гарно розказати людям, та в декого навіть, як правильно кадити кадилом. Ви, кожен, для мене були, немов би, такі коротенькі проповіді, які я зібрав докупи, і я, надіюсь, буду використовувати в подальшому своєму священичому служінні. Дякую вам, отці, за молитву. Дякую за те, що я мав практику з вами, такий досвід. Мама, дякую я своїй мамі за те, що вона перше дала мені життя, за те, що я в цей час, цю хвилину, отут зараз стою перед вами, за те, що вона оберігала мене з дитинства, прищепила мені любов до Бога, до церкви, до людей. Давала мені можливість і навчатися, і завжди мріяла, що я був хорошою, вихованою, освіченою людиною. Я надіюсь, хочу вірити в це, що її бажання здійснилось. Дорога моя сім'я, моя дружина Ірино, мій син Андрій і другий синочок Павло десь теж є. Дуже дякую вам за все, за підтримку. Ви мене завжди підтримували, завжди мене любили, оберігали, підказували, коли я деколи щось неправильно робив. Я собі не уявляю життя без вас. Я вас дуже люблю і буду молитися все життя за вас. Нехай Господь Бог береже вас, низький уклін вам. Дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі друзі, які є тут теж присутні. І я вам дякую за підтримку, за те, що ми багато років були разом. Дякую вам за спільну сьогоднішню молитву, яку ми разом занесли до Господа Бога і за Україну, і за кожного з нас, і за мене. Нехай Господь благословить кожного з вас, а ви візьміть це благословення і принесіть свої домівки, і роздайте своїм рідним, близьким, друзям. Нехай Господь хоронить вас. Христос рождається. Славімо Його.